187 бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох ділянках. За даними Генштабу, найгарячіше на Покровському відтинку. Там зафіксували 46 ворожих атак. Трохи менше на сусідньому, Курахівському. Крім того, Генеральний штаб повідомляє про спроби окупантів прорвати українську лінію оборони в районі Куп'янська, Лимана і Торецька. Утім, сили оборони стримують росіян. Більше про війну на українському сході в нашому огляді. На Харківському напрямку кількість боєзіткнень помітно зменшилася, та попри це ворог не відступає. Це кадри зі Стариці. Українські бійці пересуваються селом, зачищають будинки від окупанта. А це відео роботи операторів дронів 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії. Наші армійці продовжують систематично нищити живу силу і техніку росіян. Мають хороші результати. Насправді для ворога 300-ті, особливо середні і важкі, це хужіше, ніж 200-ті, бо у них проблеми з медициною, проблеми з евакуацією. Азов у Кремінському лісі провів успішну спецоперацію, яку зафіксували камери GoPro. Наші армійці видали себе за розвідників російських ВДВ, вийшли на ворожі позиції та говорили з окупантами. Вони отямилися, лише коли наші їх захопили в полон. Ну, що я хочу вам сказати, мужики? Хочу вас поздравити. Тому що ви попали в руки чистокровного українця. Ну, нормально, це нічого. Ну, буває, мужики. Бачите, зробив. В пол ліг, без палом ліг в пол. Руки за голову. Прийняли? Тепер ці горе-вояки поповнять наш обмінний фонд. Та попри відчутні втрати, росіяни не припиняють атак. Від ворожих обстрілів палає усе довкола. Це кадри від рятувальників з Краматорська. Майже добу вони боролися з вогнем у регіональному ландшафтному парку. Пожежа виникла через ворожий авіаудар. Займання вдалося ліквідувати. Війська РФ продовжують тероризувати і цивільне населення. Напередодні окупанти обстріляли центральну частину Костянтинівки з артилерії. Поранення дістали працівник пошти та двоє місцевих жителів. Дехто вцілів дивом. Людям, які знаходились позаду, дуже-дуже сильно пощастило. Буквально секунди відділяли їх від смерті. Триває евакуація з прифронтових територій. Це кадри від Білих Янголів. Подружжя з Гродівської громади вирішили виїхати. Напередодні снаряди вибухнули на їхньому подвір'ї. Господарі дивом уціліли. Також у цей день Янголи вивезли маломобільну жительку Дачинського та ще кількох місцевих. Ночі вракають. Я її жива. За останній тиждень Білі Янголи евакуювали десятки людей. Правоохоронці нагадують, зараз це єдине вірне рішення, щоб врятувати життя. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».